Параграф 29. велика грецька колонізація, античні міста держави в північному Чорномор'ї. Чому греки вирушили в моря у восьмому столітті до нашої ери? Греки вирушили на пошуки нових земель. Населення Греції невпинно зростало, тому для всіх бракувало землі, на якій можна було б заробити собі на прожиток. До того землі, демосу часто захоплювала аристократія, що також призводило до безземелювання селянства. Деяка частина греків була змушена покинути рідні країни завжди через поразку в політичній боротьбі. Водночас бурхливий розвиток ремесла і торгівлі потребував пошуків нових країн, де можна було продавати свою продукцію, якої ставало дедалі більше. Античні поліси в північному Причорномор'ї. У 7 VI столітті до нашої ери греки проникли в райони північного Причорномор'я, територія півдня сучасної України. Першу колонію на землях сучасної України вихідці з Мілету заснували на острові Березань біля Бузького лиману. Згодом були засновані і інші міста, які стали важливими осередками давньогрецької цивілізації в північному Причорномор'ї – Тіра, Ольвія, Герсонес, Феодосія, Пантікапей. Ольвію з грецького щаслива вихідці з Мілету заснували в VII столітті до нашої ери 647-646 роки до нашої ери. По правому березі Бузького лиману. Жителі міста їх називали Ольвіополітами, займалися сільським господарством та гончарним і металообробним ремеслами. Основну роль у торгівлі з Ольвією відігравало місто Афіни. Археологи встановили, що місто було оточене мурами. У центрі гористої частини розташувався центральний майдан Агора з громадськими будівлями, гімнасієм, школою для хлопців, театром та іподромом. На Теменосі священному місці були храми, святилища і жертовники на честь олімпійських богів. Місто мало водогін лазні. За державним устроєм Ольвія, як і більшість грецьких колоній, була рабовласницькою демократією. У п'ятому столітті до нашої ери, 422-421 роки до нашої ери, греки-вихідці з Гераклеї Понтійської заснували місто Херсонес, півострів. Місто розташувалось на скелястому мисі околиця сучасного Севастополя, оточеному зручними для кораблів бухтами. Навколо жили ворожі племена таврів і кочових скіфів, тому Херсонеси споруджували міцні оборонні стіни з фортечною брамою і вежами. Жителі вирощували виноград, зернові культури, розводили худобу, активно торгували з містами північного причорномор'я. Херсонес був демократичною рабовласницькою державою. Місто Тіра було засноване в гирлі річки Тірас, сучасний Дністер, наприкінці VI століття до нашої ери, на початку V століття до нашої ери. Жителі міста та околиць займалися землеробством, скотарством, торгували з грецькими містами. На монетах карбували образи грецьких богів і богинь Деметри, Діоніса, Геракла, Афіни, Аполлона. Засноване в VI столітті до нашої ери на Керченському півострові місто Пантікапей лежало на березі глибокої зручної бухти, на важливому торговельному шляху, що сполучає Азовське море з Чорним. Пантікапей був розташований на укріпленому пагорбі Акрополі. Правителі Пантікапея поширювали свій вплив на сусідні грецькі міста. У 3 столітті до нашої ери пантікапей став столицею Багатого Боспорського царства. 480 рік до нашої ери 6 століття, володіння якого охоплювали Всесхідне узбережжя Криму, Таманський півострів і деякі райони в гирлі річки Дон. Усі грецькі міста держави Північного Причорномор'я активно торгували з місцевим населенням. Спочатку зі скіфами. А згодом із сарматами: грецькі товари, вино, оливкову олію, вироби ремісників, тканини, зброю, посуд, прикраси обмінювали на хліб продукти тваринництва, рабів. У першому столітті грецькі міста держави потрапили під владу Риму. Остаточно вони були зруйновані в 4 столітті навалою гунів.